Робота, в якій мені доведеться конкурувати з великою кількістю людей, буде заряджати мене енергією, я люблю спілкування. Важко відповісти, швидше втомить, я втомлюсь від активного спілкування. Я дуже люблю спілкуватися, люблю оточуючих і люблю гуляти з друзями. Тест-програма «Профорієнтація» має розкрити, чи здатна дев'ятикласниця Анастасія Прядун управляти бізнесом. Я хочу поступати на управління, бізнес, економіка, готельно-ресторанний бізнес. Хочеш власником готелю? Хочу піти по професії, яка в мого тата. Тест складається з кількох блоків, і щоб відповісти на всі питання, треба годину, а то й півтори. Олександр Грицай закінчив бакалаврат за спеціальністю інженер-механік, а Дмитро – інженерне матеріалознавство. Обоє хочуть вступити в магістратуру. Їхні питання більш серйозні, визначають, як швидко хлопці готові ухвалювати рішення. Я намагаюся виконувати обіцянки, важко відповісти, напевно, простіше ставитись до своїх обіцянок, адже не всі їх можна виконати. Я вважаю, що для мене виконувати обіцянки – це пріоритет. Хочу працювати інженером, механіком або конструктором. Тобто зараз хочу просто перевірити, чи це відповідає моїм бажанням. У даний період мого професійного розвитку мене більше приваблює робота. Перший варіант – яка передбачає наявність у людини наполегливості, прагнення до досягнень і високих показників ефективності в діяльності. Другий варіант, яка передбачає наявність у людини схильності до імпровізації та готовності вирішувати інноваційні задачі. Я думаю, я відповім на другий. Інженерне матеріалознавство – це насправді дуже цікаво. Це є фундаментальна наука. Звідси можна набагато інших інженерних спеціальностей піти. Олександрові Канагеєву програма підтвердила вибір. Поступав я на інженерну механіку, вже проучився 4 роки, і після проходження даного тесту одна із професій, яка вибула, це було інженер-конструктор. І ось уже є результати Анастасії. Вони на кілька сторінок з графіками, діаграмами і порадами. На діаграмі добре видно, що людина має здібності у фінансово-економічному напрямку, у суспільно-гуманітарних науках, по лінгвістиці, але вона себе погано бачить у творчості, можливо, у природничо-технологічних науках. Не точно те, але близько до її бажань, каже консультант Сергій Ужегов, бо юридичні знання у веденні бізнесу аж ніяк не зайві. Було пройдено кілька блоків тестування по інтересах, по здібностях і по особистостях. Тобто по інтересах, куди людина найбільше, що їй найбільше подобається, по здібностях – це те, що їй найбільше вдається реалізувати, і по особистості, власне, опирання йде на її характер, на її темперамент. З адвокатом, менеджером з продажу, податковим інспектором, товарознавцем, представником банку. Тобто більш-менш підходяще по її інтересах професії. Для мене тест був несподіваний дуже, тому що я не думала, що в мене є юридичні якісь нахили. Несподіваний був в лідерстві і відносинах, так як я зазвичай завжди лідер і завжди відчуваю себе якось на перших позиціях. Але було цікаво. Я його собі застосую для того, щоб побачити, що мені треба підвчити. Результати ж студентів більш несподівані. Зовсім неочікуваний. Тобто найбільше для мене підходить системний аналітик, хореограф, тренер, інструктор. Хоча я в хореографії тренері не бачу себе. Тобто я буду далі притримуватися своєї позиції, що інженер-конструктор буде для мене найкращою професією. Рекомендована для мене професія по всім тестам – це журналіст. Я вважаю, що це якби цікаво, але тільки в деяких аспектах. В тесті було вказано, що в мене високий рівень до творчості, типу здібності. Творчість проявляється по-різному, тому я думаю, в моїй нинішній роботі може потрібно це шукати. Але це не значить, що висновки треба сприймати буквально. Журналістика – це творчість, яка необхідна й конструкторові, а хореографія, тренер-інструктор передбачає хист у спілкуванні з людьми. Він працевлаштувався і збирається навчатися індивідуальною програмою «Модерн Експо» і саме на посаду конструктора. А інженер-конструктор – це доволі таки творча робота, тобто це людина, яка створює нові об'єкти, проєктує, тобто тут без творчої складової теж нікуди. Результати тестування віддають учаснику лише після того, як їх розгляне і розтлумачить консультант, а університет готовий коригувати навчальні плани відповідно до вимог ринку професій. Проходити тести можна з 13
п'ятирічного віку. І навіть ті, хто працюють, теж можуть перевірити свій хист. Діти в класах, вони не мають чіткого розуміння своєї професії, там немає такої системної роботи, яка би велася в школі зі школярами, і відповідно вони дезорієнтовані, вони вступають за якимись там модними тенденціями. Ми зараз от займаємося тим, щоб налагодити таку співпрацю із управліннями освіти, відповідно зі школами, щоб донести відповідно до дітей інформацію, що є такі можливості. Навіть там до пенсійного віку, якщо вони вважають, що те, що вони займалися життя, їм не лежить, і вони хочуть змінити свій курс, вони можуть прийти до нас і там підтвердити або спростувати свої там бачення. Спеціальність агрономії, яку ми нещодавно відкрили, безумовно, буде проводитись тестування, і можна буде оцінити, чи ця дитина, яка готується до поступання в університет, чи, наприклад, вона може бути класичним агрономом, чи краще її рекомендувати на агроінженерію, там, де є задатки інженера. Може бути, що людина готується навчається за фахом інженерним, але коли виявиться, що в нього є достойні задатки, наприклад, айтішника, то це може бути на етапі магістерської програми додатково. Це може бути за рахунок того, що можуть додаткові модулі їм читатись. Тести для вибору професій запроваджені в рамках гранту «Білорусь-Україна». Це новинка для вищої освіти. Програми сертифіковані, і поки що вони є лише в Луцькому національному технічному університеті і в Острозькій академії. Для більшого задоволення потреб потенційних роботодавців Луцький виш має намір створити електронну платформу «Роботодавець-студент», аби ще під час навчання враховувати запити на фахівців.